Понад 500 нових хромбуків роздали освітянам Чортківського району. Представники Заліщицької громади привезли у Тернопіль роботи на конкурс замість ялинки «Зимовий букет» і заразом забирають понад 30 ноутбуків. У нашій громаді є 20 шкіл, 20 закладів загальної середньої освіти. Ну і відповідно ми вже будемо оцінювати з того розрахунку, скільки є техніків в закладі освіти, скільки є учнів, скільки викладачів. Потреба у ноутбуках є, наголошена Дія Підгребя. Адже техніка не вічна і потребує постійного оновлення. Зараз у цьому допомагає компанія Google, яка безкоштовно передає хромбуки саме для роботи педагогам. Роблять це у межах державної програми «Ноутбук кожному вчителю». Компанія Google моніторить використання даних хромбуків в освітньому процесі. І якщо певні педагогічні працівники того чи іншого навчального закладу не будуть їх використовувати, то компанія може надати пропозиції, щоб перерозподілити іншим педагогічним працівникам, яким необхідно під час освітнього процесу. Це вже друга партія хромбуків, яку отримали на Тернопіллі. Загалом в область надійшло понад 1700 таких пристроїв. Ноутбук має все необхідне програмне забезпечення. Ці пристрої дозволяють працювати і дистанційно, і працювати в класі, демонструючи там якісь підключаючи до мультимедійних пристроїв та і таке інше. Додамо, хромбуки отримали освітяни шкіл, закладів професійної освіти та інституційного догляду і виховання дітей в усіх громадах Тернопільщини.